Якщо б не вийшов, не переконаний, що там був якийсь шанс дістати цей м'яч. Ну, грав за кунонами, так, а... А зараз Луїс Адріано. Чекав до спини до воріт суперника, і двоє у нього за цією спиною. Спробував би пограти ще разів, там, 10 так пробити. Не факт, щоб хоч раз би забив, бо тут ще й варто відзначити, що і збіг обставин посприяв, тому що Прата забуває так, все ж таки, ну, не так просто так пробити. Він інакше, напевно, і не зумів би пробити. Ну і ще й якийсь елемент несподіваності. Можливо, і Ярослав не очікував прямо. Дев'ятку, а і записує перший м'яч. Знову Ракіцький. Бачите, як? За Ракіцьким Прато не вслідкував. Зворотня ситуація те саме. Просто тут м'яч зайшов в ворота, а там – ні. Чи ідеальна траєкторія для виконавця вийшла? Така мертва для голкіпера, для Андрія П'ятого. Він вийшов трохи вперед. А якщо б не...